Українські консули в Москві нарешті відвідали трьох поранених українських моряків. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Більше інформації про результати відвідин немає. Відомо тільки, що сьогодні дипломати знову зустрінуться з полоненими. Нагадаю, 25 листопада російські силовики атакували судна ВМС України в Азовському морі і захопили екіпажі 24 українців. Підконтрольні Росії суди в анексованому Криму моряків заарештували, а вже наступного дня переправили до Москви у слідчі ізолятори.